Через постійний потік важкопоранених в лікарні Мечникова знову дефіцит донорів. Тож в обласній станції переливання почали акцію зі збору крові. Лікарі сподіваються поповнити запаси та врятувати ще більше життів. Кров тут приймають з 8 до 13 лише у будні. Чимало людей намагаються потрапити сюди перед роботою, аби встигнути пройти всі черги. Сам забір крові триває близько 15 хвилин, тож корисна справа у часі не обтяжує. Для того, щоб допомогти тим раненим ребятам, які 2 дні назад пострадали в зоні АТО, так як я не перший раз даю кров, вирішила, що, в принципі, буду полезна в даній ситуації. А от Настю взяти участь в акції запросили подружки. Кров вона здає не вперше, почувається добре. А головне, каже дівчина, чітко розуміє, навіщо це робить. Зараз таке в країні відбувається, що це не новість. Допомагаю солдатам, які в Мечниково. Аби назбирати достатньо компонентів крові для одного пораненого, необхідно взяти десь 11 літрів. Це більше 20 донорів, пояснює керівництво. А ще потрібно, аби бажаючий був здоровий та не приймав ніяких ліків. За сьогодні в обласному центрі з переливання крові прийняли 64 людини. І лише 25 з них прийшли на акцію для лікарні імені Мечникова. Зараз ми нуждаємося в кожній групі, але прежде всього в резус-отрицательних групах крові, тому що как раз попали в нас такие больные, которые именно резус отрицательный, вторая отрицательная, четвертая отрицательная. И выбирают у нас все наши запасы. Запасы у нас сейчас очень скудные. Аби поповнити запаси, фахівці готові щодня приймати по півсотні донорів. Адже після забору кров проходить перевірку і складний процес розділення на компоненти. І тільки потім потрапляє до відділу експедиції, а вже звідти – до лікарень. Вот тут живет первая положительная кровь. Это мало. Ну, это для первой положительной это маловато. Вот забито должно быть все. Вот это тогда, и вот там еще в ящичках стоять. Вот это более-менее. Вот третья отрицательная. Это мало. Ее должно быть раза в три больше. Вот тогда можно быть спокойными. Медики запрошують всіх бажаючих допомогти. Взамін пропонують солодкий чай та шоколадку. Можливо, саме ваша кров врятує чиєсь життя. Анастасія Плющова, Володимир Черенков. Новини 11-го каналу.